Я був баріста, готував каву. А зараз я навідник танку. В цивільному житті я вчився на вчителя історії. Я був міським головою міста Монастириська в Тернопільській області, а сьогодні я командир граду БМ-21 град. В цивільному житті я був студентом, зараз оператор БПЛА. Механік. Сварщик. Шахтер. Я работал в шахте. Электромонтаж обслуговування підстанції. Я була архітектором, працювала в великих компаніях. Зараз я бойовий медик роти. Я був черговим електромонтером, оперативний персонал Рівненської атомної електростанції. Маю двох діток, дружину. Це все залишив і пішов сюди. Я працював машиністом електровоза на залізниці. А тепер я матрос морської піхоти. Я працював трактористом. Ну, пішов по спеціальності. Служу механіком-водієм танка. В цивільному житті я тільки вчився і став будівельником. А тоді життя так склалося, що пішов в армію і став механіком танка. Я в цивільному житті працював водієм автонавантажувача. Ну, раніше працював водієм, а зараз на БМ-21. Найшов похожу роботу.